Вітаю вас! З вами знову Нуга Ньюс. Сьогодні ми поговоримо про спорт, а саме про спорт серед дітей. Боягуз не грає в хокей. Ця фраза колись лунала з радіоприймачів та екранів наших телевізорів. Сьогодні ми можемо впевнено сказати – боягуз не грає в флорбол. Зараз ми знаходимося на наймасштабнішому турнірі з флорболу Ukraine Open 2013, на якому зібралося понад 400 учасників з 7 країн світу. Порівняно молодий вид спорту, але набуває все більшої популярності серед української молоді. Діти, які займаються флорболом, мали змогу побувати не лише в різних містах України, але й за її межами, зокрема в Польщі, Швеції та Чехії. Сьогодні на цих змаганнях компанія «Нугабест» організувала такий оздоровчий куточок для усіх учасників змагань. На цьому святі спорту та здоров'я компанія «Нугабест» представляє соціальний проект «Любіть робити добро». Зробити добро дуже просто. Достатньо придбати таке сердечко та вкинути його в цю скриньку. Зібрані кошти від цієї акції будуть спрямовані на організацію літнього відпочинку та оздоровлення для дітей з малозабезпечених сімей та дітей-сиріт. Я дуже сильно підтримує цей проект. Я думаю, що це чудовий проект. Якщо б не такі проекти, то діти б не мали змоги поїхати ні за кордон, ні не могли б отримати такої можливості. Тому я вважаю, що це чудово. Реально дає можливість 70 дітей поїхати на один із самих больших турнірів в світі. Це дуже багато означає для розвитку флорболу в Україні. Ну, особливо для розвитку цих дітей. Діти збираються на довший період часу один з одним, вони можуть комунікувати. І в таборах ти так само отримуєш додаткових братів і сестер або людей, які стають тобі замість батька чи матері. Дорогі директори та відвідувачі салонів «Нугабест», від імені всіх дітей, батьків, тренерів та представників флорболу в Україні хочеться висловити вам величезну подяку за ваш вклад в оздоровлення українських дітей. Завдяки вашій небайдужості та відкритим серцям сотні українських дітей будуть мати змогу відпочити та оздоровитися в літніх таборах. Компанія «Нугабест» мріє, щоб Україна була здоровою, а діти – це наше майбутнє. До наступних зустрічей! Любіть робити добро!